45-й міжнародний турнір з вільної боротьби «Чорне море» пройшов у спорткомплексі Одеської юракадемії. Прийняли участь дорослі борці з України, Канади, Румунії, Болгарії, Молдови та інших країн. Всього на килими вийшло понад 120 найсильніших учасників, серед яких були і студенти Одеської юракадемії. Та інфраструктурна база, яка створена в Національному університеті Одеської юридичної академії, вона, звісно, розполагає для того, щоб проводити турниры на высочайшем уровне. И очень приятно, что сегодня это череда праздников, это череда мероприятий, которые проходят под эгидой народного депутата Украины Сергея Васильевича Кивалова. Начались они с чемпионата Украины по джиу-джитсу. Также продолжается череда фестивалей. Это фестиваль красок, это фестиваль иллюзион, который проходит на различных локациях в городе Одессе. И сегодня это турнир «Черное море» по вольной борьбе. В прошлом году впервые на территории, на стадионе Юракадемии этот наш одесский турнир, и сегодня мы его проводим во второй раз. Нам очень понравилось проводить его на стадионе. Во-первых, это открыто пространство с самим спортсменом, болельщиком, участником. В общем, всем очень приемлемо, все очень довольны. За вагомий внесок у розвиток даного виду єдиноборств і підтримку у проведенні міжнародного турніру з вільної боротьби народному депутату України, президенту Одеської юракадемії Сергію Ківалову був вручений іменний кубок. Сергій Васильович, звісно, опять же, хочу сказати, самі хороші слова за його відношення к спорту, воспитанию, физической культуре. И не только по вольной борьбе, во всех спортивных мероприятиях мы видим этого. Человек самый деятельный участник. Цей рік є ліцензійним для відбору на Олімпійські ігри. Турнір «Чорне море» став етапом підготовки до чемпіонату України, який пройде у липні в Івано-Франківську, де буде можливість відібратися у збірну і виступати на чемпіонатах Європи та світу. Також зовсім скоро на Європейських іграх у Мінську виступить представник Одеської області і клубу «Мангуст» Василь Михайлов. В составі збірної країни входить мій личный тренер Андрей Панаитов. Он сейчас возглавляет одесскую команду. У нас очень много перспективных ребят, так Семен Радулов, Владимир Бруков. І ми ще представляємо клуб «Мангуст». А вже зовсім скоро у Одеській юракадемії з'явиться свій клуб з вільної боротьби. Ми предварительно договорились о том, що ми будемо на території юракадемії відкривати борцовський клуб. І названня придумали «Планета Академія». У нас закуплені коври нові, останнього, скажімо так, образця олімпійського. Екіпіровка, состав команди. Планируется быть из учащихся Юракадемии и потенциальные, скажем так, будущие чемпионы Европы, мира, Украины. Но я надеюсь, что это будут воспитанники Одесской клуба, который будет, база которого будет Юракадемия. Зазначимо, что минулого року міжнародний турнір «Чорне море» на базі спорткомплексу Юракадемії зібрав найсильніших спортсменів з України, Молдови, Білорусі, Грузії, Великої Британії. Турнір має велику історію, веде відлік з 1975 року. Не раз змінював назву, але незмінно залишалося місце його проведення – Одеса.